ініціатор, одним із головних ініціаторів. До Всеукраїнського дня художника в Закарпатському обласному музеї імені Йосипа Бокшая відкрили традиційну виставку живопису та скульптури під загальною назвою «Осінь». Щоправда, цього разу змалювали золоту пору року лише декотрі митці. Більшість висловилась на довільну тему. Якось автор картини – заробітчани. Така уява прийшла до мене, коли мало сумував, якщо чесно. Бо там на картині можна побачити суму. Що коли я її малював, у мене в голові було щось показати, як заробітчани, як я так уявляв їх, що заробітчани, вони, як вони йдуть на заробітки, і як вони там сумують. Сумують за своєю батьківщиною, за своїм домом, за всім. Розмаїття представлених полотен захопило народного художника Володимира Микиту. Я малюю ще 30-40 років до роду, то коли йшлося діло про пейзажисту, то треба було дивитися на етикетки і розібратися, хто автор, тому що вони так подобні вшитки були. Зараз так много появилося, наприклад, що до перерахувати неможливо. І дуже цікаво. Знаєте? Пройдеться по виставці і маєш задоволення, що повторені є. Автори вже один другого на другого не подобні, а це дуже мене радує. Масштаб цьогорічної колективної виставки, певно, рекордний. Усього 145 авторів, серед яких не тільки члени спілки художників, хоча чимало потенційних. Є абсолютно нові автори, нові роботи, і ми будемо думати над тим, що багатьом буде запропоновано стати членами спілки, тому що достойні роботи на високому професійному рівні. А ще, переконаний Борис Кузьма, серед учасників експозиції є і серйозні претенденти на одержання найвищої обласної нагороди в галузі образотворчого мистецтва. Цікаво, що цьогоріч при визначенні кандидатур на одержання премії Ерделі та Бокшая уперше враховуватимуть пропозиції громадськості. Виставка ж на честь свята художників у галереї Ужгород і музеї імені Йосипа Бокшая до 19 жовтня.